Добрий вечір. У прямому етері телеканалу ОТР Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найважливіші для світу, Криму, України теми і запрошуємо людей, які розуміються краще за всіх у всіх цих напрямках. Я дуже радий бачити у себе в студії людину, яку я дуже поважаю, яка, принаймні, скільки я пам'ятаю, жодного разу з політичних якихось там міркувань, прогнозів, оцінок не помилялася. Цю людину звати Павло Клімкін, це колишній міністр закордонних справ України, але дипломати колишніми не бувають. Селям алейкум. Вітаю, АТР, тобі, звичайно. Не помилятися неможливо, оскільки люди, вони тому і люди, що помиляються. Але завжди радий бути тут і дякую за запрошення. Дякую, що знайшов час, тому що я розумію, скільки зараз дзвінків. І таких експертів такого рівня просто небагато дуже. І одночасно ми з задоволенням долучаємо до нашої бесіди політичного аналітика, який вже не живе давно в Росії, але він російський, все ж таки політичний аналітик і людина, яка дуже розуміється на процесах всередині російського рейху, як я його називаю. Це Андрій П'янтковський. Андрій Андрійовичу, чи ви на зв'язку? Добрий вечір, Радіо. Добрий вечір, пане Павло. Вітаю, пане Андрію. Радий бачити. Ой, слухайте, а ви знаєте, як правильно звертатися українською? Ви взагалі українську трохи розумієте ж, так, Андрію? Да, немножко. Дуже добре. Тому я хочу поставити запитання, і ви в нас на початку програми будете, і я хочу, щоб разом ми скористалися тим, що ми втрьох зараз. Це дуже цікаво, різні точки зору, але тема одна й та сама. І я поставлю запитання, на яке я спочатку попрошу Павла відповісти, а потім вас, Андрій Андрійович. І питання дуже просте. Зараз багато хто, напевно, я почну навіть з цитати. Зараз ми знаходимося у стані, коли Росія може будь-якої миті почати атаку в Україні. Це буквально, щойно, нещодавно сказала прес-секретарка Білого дому пані Джен Псакі. І крім того, зараз багато хто, навіть серед серйозних західних аналітиків чи там можновладців, каже, що оцінює вірогідність вторгнення в Україну з боку Росії, скажімо, по 10-бальній шкалі. Ось на вашу думку, на твою думку, Павло, ми давно на ти. Як виглядає зараз вірогідність вторгнення? Скільки з 10 балів, на твою думку? Ймовірність того, що Росія спробує зробити тут безлад і дестабілізацію, 10 балів. Ймовірність воєнних дій, локальних, точно більше 5 балів. Ймовірність масштабного вторгнення, я вважаю, менше, оскільки за це прийдеться заплатити. І заплатити дуже високу ціну. Причому не тільки в санкціях, не тільки в політичному тиску, врешті-решті в Росії це потрібно пояснити. І потім послідовність подій для Росії може стати непередбачуваною. Але я вважаю, що Путін навряд чи піде шляхом прямого військового вторгнення. Це буде складно пояснити. Він може так підняти ставки, це реально. Він може піти ва-банк, але потім це буде дуже-дуже дорого коштувати. Я думаю, що у нього залишилась там раціональна клепка в голові. Не позитивна, а саме раціональна. Ти розумієш, запобіжник, якщо хочеш, щоб він одразу не пішов в таку масштабну історію. Але ставки він далі буде піднімати, і це може бути все, що завгодно. Це може бути провокації, атаки на критичну інфраструктуру, це може бути атаки на релігійні об'єкти, це може бути реально все, що завгодно. Як ти оцінюєш ймовірність вторгнення не порівняні там, не по 10-бальній шкалі, а просто за весь час, після 2014 року? Це найвищий рівень небезпеки для України, для світу? Однозначно. З 2014 року ми в найбільш небезпечній ситуації
Ну, оскільки ситуація дуже серйозна, я згадаю анекдот, пам'ятаєш, ну, яка там за рогом ймовірність побачити, там, не знаю, динозавра чи когось ще там, ну, 50%, або побачиш, або не побачиш. От коли мене кажуть, що Росія не піде вперед, Росія насправді, ну, врешті-решт Путін все вирішує, там ніхто більше нічого не вирішує. Ну, щонайменше такі речі. Я вважаю, що на сьогодні ймовірність вона 100% найбільша з 2014 року. Путін, по-перше, розуміє, що часу у нього не так багато, хоч він і намагається показати, що час грає на нього. Другий момент – це важливий рік, 100 років з дня створення Радянського Союзу, 30 грудня. Це в російських головах сидить дуже глибоко. І фанатів Радянського Союзу, це у нас Радянський Союз ще щось таке, там помахали рукою. Ну і те є прихильники. А в Росії це серйозне питання. Ну йому потрібно створити якусь нову емоцію до 24-го року, до перезавантаження влади. Тому я думаю, що він дуже серйозно готується. Подивись на Другу Чеченську війну, на Сирію, на Грузинську війну. Він завжди створює можливості, а потім в якийсь момент, коли відчуває слабинку, він б'є. І от тут, якщо наша слабинка і слабинка Заходу, вони зійдуться, то він, безумовно, свого шансу не впустить. Я хотів би, до речі, почути пана Андрія, яке він в Вашингтоні. У нього дещо інший кут зору. Можливо, його точка зору з нами інше, ну і може він скаже декілька слів, то я вже перехопив у тебе. Веди, Павле, щодо Блінкена, щодо сьогоднішньої розмови з Лавровим, щодо зустрічі в Женеві. Що ви, пане Андрій, просто думаєте? З вами завжди приємність розмовляти. Якщо ви все зрозуміли, що українською, я можу російською переказати. Нет, я все прекрасно понимаю. Ну, хотя я в Вашингтоне, и действительно, я скажу и наблюдениях в Вашингтоне, но сегодня я под впечатлением московских новостей. Вот я бы все эти баллы, которые пан Павлов означил, сейчас поднял бы выше, чем несколько часов назад. Сегодня было несколько таких знаковых событий публичных в России, которые свидетельствуют о настроении, ну, транслируемо, как правильно уже сказано, от первого лица. Ну, например, вот есть такой генерал Фомин, который ездил с Рябковым в Женеву. Вот сегодня он сделал заявление, которое даже потрясло всех кремлевских пропагандистов, которые в это время были в студии. Но он заявил буквально следующее, что мы достигли понимания с белорусским руководством, что в Беларуси будет введена не просто региональная группировка войск, но, как он выразился, дословно цитирую, вся военный потенциал союзного государства с целью использовать его направление, выходящее за границы союзного государства. Но я думаю, в Украине это прочли как угрозу вторжения, в том числе и с направления Беларуси. Но я бы даже это трактовал шире. Понимаете, как-то не все обратили внимание вот на такой нюанс последнего русского ультиматума, что он касается, собственно, не столько Украины, сколько Запада и НАТО в целом. Ведь требование вот этого договора с НАТО – это возвращение структуры НАТО на рубеже 1997 года. То есть это уже не особый статус ОРДО, который они требуют, а особый статус 14 стран, которые являются членами НАТО, вступили в НАТО с 1997 года. Это очень большие аппетиты московские. И я думаю, такая вещь, как введение громадного контингента в Белоруссию, она не требуется задачами вторжения в Украину. Тем более, что я тоже согласен, что вторжение не начнется сразу полномасштабное, а будет такое постепенная эскалация и проверка реакции.
Но это указывает на громадный интерес России к Сувалкскому коридору, этой горловине, которая связывает НАТО со странами Прибалтики. Москва находится в эйфории замыслов. Они считают, что Запад им уступает. И вот, да, это первое заявление совершенно беспрецедентное. А потом было открытие Думы. Я вообще рекомендую показать это на центральных украинских каналах. Но это напоминало заседание не Думы, а Рейхстага. Причем даже такие, например, заседания Рейхстага после падения Парижа, например, настолько с энтузиазмом один за другим поднимались лидеры фракций, заверяли фюрера в своей преданности и говорили о войне. Они все время говорили: война, мы должны одержать победу. По-моему, вот это безумие главного лица, оно удачно транслируется вниз. Такая психологическая эскалация, вот я ее фиксирую в Москве буквально в последние дни. А что касается Вашингтона, это даже вызвало некоторую растерянность. Вот судя по комментариям сегодняшней одна за другими статьи пишет CNN, Washington Post, что администрация не ожидала такой интенсивности и российской риторики, и российских планов. И кроме того, из этих всех публикаций чувствуется, что, да и мы видим по предупреждениям, раздающимся даже с официальных лиц, что американская разведка обладает уже достаточно точными сведениями о тех шагах, которые уже свидетельствуют о необратимом поворачивании военной машины. Недостаточно только ясно, в каком направлении они пойдут. Андрій Андрійович, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, що пишуть, кажуть у Вашингтоні про справжню мету візиту пана Блінкена до Києва? Просто там дуже формальна була заява Держдепу, що він підтвердить те, що Сполучені Штати на боці України за територіальну цілісність тощо, але більш конкретно можете сформулювати? Навіщо, як ви думаєте? Во-первых, никто не скрывает, что это чрезвычайный снэп-визит. Он не планировался, он, вызван какими-то чрезвычайным обстоятельствами, текущим развитием событий. Вот эта реакция на такое стремительное возрастание такой безумной риторики и безумными шагами, которые за ней стоят. Если этот самый Фомин говорит, что уже на их языке это уже не ограниченный континент, он скажет: мы не ограниченный континент, мы всю военную мощь ведем на Беларусь. Параллельно они решают задачу окончательного решения Лукашенко всякой власти и превращения в Минского форума. Но вот эта заявка, что мы идем к громадной войск Беларуси и направим их вне территории союзного государства, это даже, я бы сказал, не хочу этого слова, растерянность, но такая озадаченность в сегодняшних комментариях. И вот Блинкен летит как-то сверить часы вот в этой острой ситуации. И кроме того, видимо, обсудить ответ они должны давать. Москва все время требует от них письменный ответ. Да, вот сообщение буквально последних часов: активно готовится с обеих сторон встреча Блинкена с Лавровым в Женеве в пятницу. То есть завтра он у вас, в четверг в Берлине и в пятницу в Женеве. То есть это такие решающие часы сейчас. І питання до вас обох. Чи не здається вам, що ось ця заява про долучення, фактично Білорусі до Союзу і вихід на кордони вже Європейського Союзу, що це погроза не лише Україні, а одночасно Польщі як мінімум, так? Литві,
так само. Тобто це і є те саме підняття ставок, про яке ти, Павло, казав. Ну, це, власне, загроза всьому НАТО, це не тільки Балтійським країнам, не тільки Польщі. І пам'ятаєш, коли Путін казав про відповідь на дії, начебто загрозливі, начебто НАТО. Я уж не знаю, як канадський чи американський батальйон їм там загрожує. Там, до Москви він не дійде, до Пітера начебто теж, де й не хоче. Ну таке, але насправді вся гра навколо гарантій – це ж не більше, ніж гра. Оскільки Москва, по-перше, прекрасно розуміє, що ніяких гарантій вона не отримає. По-друге, ну хто в гарантії врешті-решт зараз вірить? Вона сама порушила будь-які гарантії, включає двосторонні угоди. Пам'ятаєш договір про дружбу? Ну, там же ж написано, і це ж не Будапештський меморандум, де політичні зобов'язання. Там все точно юридично. Прямі зобов'язання. Ну і Москва ніяких гарантій не потребує. А насправді те, що вона хоче, це стандартне, абсолютно свідоме підняття ставок. Те, що казав пан Андрій, а тепер давайте нам 97-й рік, а потім вони скажуть, так давайте нам 805-й. 1897-й. А потім імперія у нас. Тобто там же в головах вони симулюють. От вони, знаєш, от як буває в сумасшедшому домі, от хтось там реальний, а хтось симулює. Так от вони абсолютно свідомо симулюють. І думаю, що візит Блінкена – це такий, як казав пан Андрій, такий позаштатний, такою мовою візит, щоб дійсно зняти цю напругу і серйозно поговорити про весь бред, всю бредятину, і не знаю, як це назвати, яку Москва намагається на голови всім вивалити. Знаєте, зараз світ аналітиків, політиків, дипломатів тощо поділився на, ну, умовно кажучи, алармістів, які схиляються до того, що до поганого сценарію, до війни. Ну, в різного розміру вона може бути, але більшою за ту, яку ми маємо зараз на сході України. А інші люди кажуть, що це він блефує Путін. І ось Дмитро Кулеба щойно, ну буквально там 1,5 години тому, я от його твіт читаю, роки російської агресії навчили. Ескалація завжди йде в комплекті з інформаційним нагнітанням. Мета – зробити нас слабшими зсередини. Не ведіться на інфострашилки. Військо і дипломатія надійно захищають Україну. Українці перемагають з гарячим серцем, але холодною головою. Тобто, я до пана Андрія звертаюся спочатку. Тобто, пан Кулеба має на увазі, що ну, не треба там заспокоюватися, звісно. Він пише статті там для західних ЗМІ, він все розповідає, як є, насправді. Так? Але і не треба перебільшувати загрозу. Ось якою мірою це він блефує Путін, і наскільки це серйозно, наскільки, де там межа, і як її спіймати, ця межа між блефом і реальною загрозою? Зараз, просто зараз. Ну, вы знаете, тут вот если говорить о том, человек сумасшедший или он изображает сумасшедшего, вы знаете, эта грань, она очень зыбкая, и субъект очень легко ее переходит. Но если говорить в рациональных терминах, то давайте вот посмотрим. Вот это очень популярная точка зрения, вы правы, что Путин блефует, шантажирует. Но вот это... Теория шантажа, она требует ответа на вопрос, а чего он добивается этим шантажом? Каких политических уступок он добивается? Ну, он показывает, и сегодня Лавров то же самое говорил, он легализация в украинском политическом поле вот этого своего военно-террористического плацдарма РТО, изменение Конституции, представление ему особого статуса и так далее. Но ведь, по-моему, в Москве сейчас... Понятно, что этого они не получат. И у них казалось, что к этому идет весь первый год президентства Жильденского, когда внешними делами полностью рулил Ермак, и он с Сурковым и Козыком один за другим подписывал протоколы в этом направлении. Вы же помните, чем кончилось с протоколом, которым уже целый парламент, консультативный совет устанавливался? Это вызвало возмущение гражданского общества и очень серьезный поворот в украинской внешней политике, которой уже как бы Ермак ушел в тень,
и ведущим человеком. Ведущим, кстати, те люди, которых я назвал в одной из своих статей коллективным энергием. Сейчас ясно, что какие бы ни было, опять Ермак сейчас появился на сцене, последние какие-то колебания вот, видны и в этом самом проекте так называемых 10 шагов мира, но ясно, что это не примет сейчас ни украинское общество, ни Рада, да и ни исполнительная власть, администрация даже не попытается представить это. Значит, это уже не шантаж, это уже реализация каких-то своих целей. И вот я еще раз хочу повторить. Вот Москва об этом, пропаганда говорит каждый день, она кричит Западу, и он это не слышит. Она ему кричит: дело идет не об Украине, дело идет о вас. Вы наша проблема, вы должны отойти на вас, вы должны собрать свои манатки и убраться. Это уже никакого отношения не имеет. Если бы интересовала вот эта легализация ОРДЛО с тем, чтобы только этим путем разрушить украинское государство, они писали бы таких писем, в которых они требовали отступить Запад. Вот я называю это линией Батыя-Сталина. Ведь это дважды в истории у Луса Чучи. Это же поразительное совпадение. Посмотрите линию Батыя в 1245-м, Сталина в 1545. Вот и туда они хотят сейчас загнать Западную Европу. Я не верю, что они это могут сделать. Вплоть используя такое даже орудие, как ядерный шантаж. У них эйфорическое настроение в этой мобилизационной группе, так называемой. Вот сегодня, что меня поразило, они транслировали вот настроение вот этой группы уже вот на парламент, на военное руководство. Нет, это не шантаж, это реальная реализация далеко идущих целей. Это гитлеровский план реванша за поражение, вот того было в Первой мировой войне, они хотят добиться реванша за поражение в Третьей мировой войне і почати вот з України. Пане Андрію, скажіть, ви маєте ще час, чи ми маємо вас відпустити вже? Ну, ничего такого смертельного. Если есть какой-то важный вопрос... Не те, що там супер важливо. Всі питання важливі, всі. Я просто, якщо ви не маєте часу... Давайте поработаємо ще минут 5. Ну, добре. Прекрасно. Ну, є коментарі к тому, що сказав? Я згоден з паном Андрієм. Це настрій в Москві, це відчуття в головах місії. Це відчуття, що вони схопили кураж, що вони перехоплюють у Заходу ініціативу. От тільки що Андрій про це теж казав. А якщо перехопити ініціативу, це означає, що у них є шанс іти далі, піднімати ставки. Вони розуміють, що далі піднімати ставки буде складно, що просто нагнути Захід не вдасться. Але Захід буде вимушений, оскільки він не може продемонструвати, що він слабкий, що він буде йти на якісь там другорядні, третєрядні компроміси, намагатися домовлятися. І вони в цьому бачать шанс для того, щоб зараз досягти максимального результату за всі 30 років останніх. Краще, дійсно, часу не було. І тут дуже важливо зрозуміти, щоб дійсно не дати слабинку ані на Заході. Там же є теж різні настрої, зокрема і в Європі є різні настрої. Є настрої, ну давайте пропетляємо, давайте не будемо вилізати з теплої ванни. Таких людей на рівні політиків, експертів теж достатньо багато. І у Путіна будуть зараз лякати чим завгодно. Венесуелою, Кубою, Білорусію, чим завгодно, там, Чорним морем, в принципі. А я вважаю, що за цим стоїть не тільки шантаж, за цим стоїть реальне бажання знайти цей момент і вдарити. Тому я з паном Андрієм тут абсолютно згоден. Вдарити саме по Україні. Ну, але от що є для там такого пересічного, націоналістичного, імперського росіянина важливим?
Чи є для нього важливий якийсь казахстанський степ? Ну, напевно, але ну що таке? Це другорядне, це другорядне. Степ і степ, навіть пісня така є, там щось таке, степ да степ. Ну, Білорусь, вона і так своя. Лукашенко, пам'ятаєш, що казав, ну, кажуть, що це Рузвельт, точно невідомо, про Самосу. Наш сукин син, але наш сукин син. Ну, так і Лукашенко. Він зараз працює на якусь посаду в майбутній союзній державі. А от Україна – це дійсна емоція. Щось отримати з України, ну так можна на цьому жити ще доволі довго. От над цим вони і працюють. І те, що в головах, те, що відбувалося в Державній Думі, з одного боку це спектакль, а з іншого це реальний спектакль з реальними виконавцями, з реальними ляльководами, з реальними виконавцями. От тобі це і є. Пане Андрію, ну останнє запитання вам. А як ви бачите із середини, з Вашингтону, чи міцніше стала позиція Сполучених Штатів? Чи ну, як налаштована адміністрація пана Байдена щодо протидії? Бо на словах, ну, досить потужно це звучить, і ми не відступимо, ми не дамо Росії там того, що вона вимагає, ті ось максимальні вимоги, про які йшлося. Як ви це бачите? Ну, я же уже неоднократно говорил об этом в различных украинских аудиториях. Есть две администрации Байдена, два крыла. Это, по существу, путинский агент влияния Салливан и еще в большей степени Керри за сценой. Вы видите результаты их деятельности. И есть два ведущих члена кабинета, это Блинкен и министр обороны Остин, которые очень последовательно поддерживают Украину и понимают, главное, что это угроза не только Украины, а Соединенным Штатам и всему тому, что еще по инерции иногда называется свободным миром. Хотя вот в кресле в овальном кабинете вот этого лидера свободного мира мы не видим уже лет 12, как минимум. Я-то считаю, что в настоящее время лидером свободного мира является Украина. Она поднимает то, что осталось в Соединенных Штатах на сопротивление. И в этом я хочу сказать, я наблюдаю, кстати, ваш министр иностранных дел Кулеба, он здесь сражается просто на стороне фракции его друга Блинкена против Салливана, публикуя свои статьи. Вот. Громадное впечатление произвел, и это прямой ответ на ваш вопрос, его твит от 30 декабря, в котором он сказал, что если Запад дрогнет, он уже видел, что, по крайней мере, половина администрации готова дрогнуть, то мы будем сражаться одни за свое существование, за свое будущее. И все восприняли это как такую корреляцию с знаменитым речью Черчилля «We shall defend our island, whatever cost may be, we shall never surrender». И вот именно украинская дипломатия, она сыграла свою роль, что все-таки эта линия Блинкена победила на сегодняшний. И вот очень позитивно, что вот на это последнее объяснение с Москвой, Киев, Берлин, Женева, едет Блинкен, а не Салливан. И вообще Блинкен в последнее время, он... Да, два момента еще. Во-первых, вот это есть определенная борьба внутри администрации, а вне администрации американский политикум на 100% поддерживает линию Блинкена. Это и Конгресс, и медиа, и так называемый Deep State. Вот, наверное, у вас уже слышали так, письмо 25 послов. Они все ваши хорошие знакомые. Это Фрид, это Хербст, это Вербу, Волкер и другие. Очень резкое письмо, лично. Они написали Белый дом, фактически Салливану, что нельзя ограничиться разговорами, что вот мы... Это любимая песня Салливана. Вот когда нападет Россия, мы тогда начнем предоставлять военную помощь. Потому что военная помощь должна быть представлена вчера и позавчера. И этого Салливана они вызвали на Zoom-конференции, и он там оправдывался перед ним. То есть моральная победа на стороне вот проукраинской группы. И все решат вот эти
в ближайшие дни, потому что многое определится вот этим письменным ответом, который, видимо, Блинкен поручит уже Лаврову в п'ятницю. Дякую дуже вам, пане Андрію. Дякую, Андрію. Ну, дуже глибокий аналіз, насправді, що комплімент українській дипломатії, і що ми підтримку маємо дійсно в політику американському. А що практично може зробити зараз, от прийде Блінкен? Які, на твою думку, його конкретна мета? По-перше, це політична підтримка. Просто показати, що ми з вами. Це, звичайно, мало, але щось. Другий момент – це почути, що, власне, американці можуть і будуть робити, якщо Путін піде далі. Якщо він скаже це на прес-конференції публічно, це буде дуже важливо, дуже важливо. Третій момент. Якщо він скаже, яка далі буде військова та інша допомога, я думаю, що він свідомо дуже акуратно, обережно буде висловлюватись, але це було б важливим важелем. Четвертий момент, і давайте про це не забувати. От постійне підняття ставок російським режимом, до чого призводить на фінансових ринках. От подивись сьогодні. Так, да, я бачив новини. Сьогодні наші цінні папери з погашенням в вересні 26,5%. Це абсолютний рекорд. Інші теж рекорд. І це означає, що насправді для нас вийти на фінансові ринки в сьогоднішній ситуації буде екстремально складно. Ну, теоретично можна, але в реальності складно. І без політичної підтримки американської ми на ці фінансові ринки не вийдемо. І без підтримки МВФ, як би у нас там любили, МВФ не любили, це вже інше питання. Просто зараз момент, коли у нас найбільша загроза. І нам потрібна ця допомога, нам потрібна фінансова допомога. А якщо нам не вистачить газу, нам потрібно десь його взяти і за щось його купити. І це теж дуже важливий момент, і Блінкен це має обговорювати також в Німеччині. Оскільки де ми його візьмемо? Ми його візьмемо з реверса. Яким чином ми його будемо купувати? Тут важлива подушка безпеки. От я б його назвав подушкою безпеки. Ну, є, звичайно, питання і по реформах. Ми ж тягнемо кота за хвіст з призначенням спеціального антикорупційного прокурора. Взагалі питання... Чому? Судова реформа нормальна йде. Вчора була перша серія, завтра буде друга. Цей серіал насправді теж викликає багато посмішок. А я вважаю, що коли тебе сварять, це ще, а коли з тебе починають там посміхатися, це момент такий дуже непростий. Я бачив твій пост вчора про суд над Порошенка. Да? Я вважаю, що в чому ситуація? Як би ми, давай відійдемо від особистості Порошенка на сьогодні. Але він п'ятий президент України. Тобто, одна справа, йому могли закидати корупцію. Таких випадків у світі багато. В Південній Кореї, в Ізраїлі Нетаньяху закидають. Там кожен прем'єр, здається. Хай розслідують. Хто це має робити? Це має НАБУ робити. А тут же ж державна зрада. Тобто, на цьому фоні державна зрада. Це майже воєнний злочин, так? На фоні, це не зовсім військовий, але тим не менше. Довести це дуже складно. У нас російські війська на кордонах. Путін постійно каже, що він готовий йти далі. Тому для чого ми це робимо і що... Я не розумію логіки, що ми з цього зараз хочемо отримати. Який результат? Да. Тобто політично. Тобто якщо ми граємось в політику, то ми маємо розуміти, в яку політику ми граємось і до чого ми можемо догратися. От заступник Ентоні Блінкена Вікторія Нуланд сказала, що вони розробили... Точніше, не розробили, а оцінили 18 сценаріїв. Можливого нападу, дестабілізації. Я думаю, що в Кремлі готові більше сценаріїв на кожен випадок. Тоді виникає питання, для чого ми на сьогодні допомагаємо саме зараз, що це нам дає.
чому ми робимо саме таким чином. І я би подивився на це з іншої логіки. Не що це дає в сьогоднішній реальності, а що це дає Путіну. Там сучасна політична ситуація, вона може сколапсувати. І врешті-решт ми ж говоримо про країну. Я вважаю взагалі, от я тобі казав на початку, що ми в найбільш серйозній ситуації з 2014 року. Наступні 2, може 3 роки вони будуть про збереження України, я не жартую, про збереження нашої суб'єктності, про те, щоб у нас були шанси про в життя і майбутньому. смерть. Давай прямо казати. Держави. Я не про я можу так слогани, сказати. але тим не менше, так я здається. нікого лякати не хочу. Я просто хочу сказати, що це про серйозні речі. Тому візит важливий Блінкена. Я Тоні знаю дуже добре. Він прекрасно розуміє ситуацію. Я, до речі, не поділяю от такий різкий поділ, який Андрій проводить між різними крилами в адміністрації. Насправді це не так. Вони дуже тісно спілкуються. Ну, у кожного є... Там інша політична культура. Слухай, Дера, ну от якщо ми з тобою зараз будемо пити каву, ми з тобою точно знайдемо питання, в яких ми з тобою ні на 100% сходимося. А якщо не каву, то не знайдемо. Ні, ну таке, да. Але якщо серйозно, ну люди ж мають свій досвід, мають свою інтуїцію, а політикам без інтуїції теж не можна. Тому давайте не перебільшувати поділ всередині американської адміністрації. Там, звичайно, є різні думки. Але те, що зараз вся адміністрація послідовно працює на підтримку України, це факт. На жаль, я підкреслюю, тільки зараз у нас набагато більше уваги у всіх ЗМІ. От кожен день хтось тебе питає, а як ви думаєте так, а як ви оцінюєте ці перспективи? І коли це втрачено, а зараз повертається тільки через загрозу Росії, це дійсно на жаль, але тим не менше ми зараз маємо цю увагу і маємо цю увагу використати для підтримки і захисту України і нашої державності, яку хоче зруйнувати Путін. У Путіна ж мета не в тому, щоб якось легалізувати Донецьк і Луганськ. Навіть Борель, який там керує єсівською дипломатією, вже нарешті, те, що я постійно казав, визнав, що це іде фактична інкорпорація їх в Росію. Тобто це фактична анексія відбувається. Так от зараз потрібно сказати, ну все, давайте припиняємо цей бардак і кажемо, що якщо це фактична анексія, то нам потрібна нова спільна стратегія щодо Донбасу. Сідаємо, розробляємо. Вона не є простою, але над цим потрібно працювати. Тому зустріч завтрашня з Блінкеном, вона важлива, потім буде Німеччина, потім буде Женева з Лавровим. Тому цей тиждень, якщо хочеш, важливіший, ніж той попередній. Ставки постійно зростають. Кому це подобається, кому це не подобається. Ну, зміст цього тижня може бути там більше за роки. Ну, по подіях. Ну, це про наше майбутнє. Да. Це реально про наше майбутнє. І мені важливо, що Блінкен приїжджає. Вони ведуть переговори з Росією самі. Тобто вони ведуть переговори без нас. Ну, але хоча б в контакті з нами. І це насправді важливо. А то ЄС, Європейський Союз не там. Тобто ми не там. І це переговори, ну, уявіть собі тільки, про європейську модель безпеки. Про європейську модель безпеки говорить Росія, ти звернув увагу яка на це, географічна там в Росії. Ну, окей, там якась є. Хтось з Європи є тут, взагалі? Ну, до Урала це Європа формально, а Штати там на іншому кінці океану. Ну, тобто, виглядає це все, звичайно, складно для всіх нас, і ми прекрасно розуміємо. І я всім кажу, хто у мене питає з Вашингтона, що будь-які поступки або навіть компроміси, які ви там зможете чи не зможете домовитись з росіянами, якщо вони будуть без нас, навіть забудьте, що хтось їх колись реалізує. Українське суспільство не про це. Зараз 8-й рік війни, і 75% українців категорично проти якихось поступок Путіну. Оскільки ви розуміють, що будь-яка поступка – це Путіну дати палець, потім руки не буде, потім голови не буде. І пояснити це європейцям – це наша місія. І з американцями наша місія, задача, називається як хочеш,
Це відновити ініціативу, перехопити у Путіна. Він думає, що він перехопив Ну, ініціативу. тобто грати першим номером. Ну, звичайно. Я завжди за свою гру. Скажи, будь ласка, ти чув, що сказав Ердоган, президент Туреччини? Чув, що не буде великого наступу. Що не був, він у це не вірить. І що це було б великою, тобто, якщо до цього, ну, якщо Путін це таке про таке міркує навіть, то це треба оцінювати дуже, ну, тобто прораховувати. Так, ну такий, ну, турецька відповідь, але він така, ну, дипломатична дуже. Але чи от як ти думаєш, чи відчуває Ердоган, як лідер Туреччини, що він, до речі, теж може стати наступною метою? Ну, то Туреччина має на увазі Путіна. Туреччина достатньо сильна. Вона стратегічно під керівництвом Ердогана йшла до свого нового статусу регіонального лідера. Було б класно, якщо б Ердоган мав рацію. Питання тільки в тому, що його прізвище не Путін, і він не президент Росії. У нього інше бачення світу. У нього інше бачення перспектив і намірів, а Путін може піти ва-банк. І я цього дійсно не виключаю. Путін достатньо раціональний, він має чітку стратегію. І його стратегія в тому, щоб бути в зовнішній політиці непередбачуваним і створювати проблеми для інших. Бити першим, грубо кажучи. І він буде створювати ці проблеми досить і досить послідовно. Ну, от подивись, що зараз відбувається в російських ЗМІ. От дали там вказівку тепер говорити, це взагалі розрив мозку, що можна виграти ядерну війну, що стримання більше не працює. Ну це... Такого навіть дітям в Радянському Союзі не казали. Ні, в Радянському Союзі, там хоч в Політбюро, всі ці Брежнєви і так далі розуміли, що і так не буває. І публічно казали, що це війна на взаємознищення. Так, да. Вони хоч були хоч і комуністами, але тим не менше це розуміли. А тепер на російських каналах розповідають, що можна виграти таку війну. Ну це взагалі просто якийсь треш. Але вказівка ж дана, це ж без вказівки там вони нічого взагалі на центральних каналах не говорять. І це ще одна ескалація, ще одне підняття ставок. Тому вони готові йти далі, вони розуміють або зараз, або ніколи. Учора, здається, майже одночасно вийшли дві статті нинішнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І ну, це дуже розумно, здається, одна стаття в Більд, це ну, найпопулярніша газета Німеччини взагалі в Європі, вона, здається, ведуча. І я не пам'ятаю, в якому виданні французькому. Тобто Франція і Німеччина – дві країни, які там намагаються якісь станції з росіянами ще влаштовувати. І там, ну, я не читав, напевно, ти читав. Там він досить різко написав такий образ, що, вибачте, ви можете любити російську культуру, там, і Франція там певним чином підсаджена на російську культуру, але на кордонах України і Європейського Союзу, зрештою, стоять не поети і не художники, а вбивці. Як ти думаєш, чи дійде сенс цього звернення до німців, до французів? Не дійде. Чому? Оскільки головна мотивація німців і французів – це бажання, по-перше, якщо хочеш там дві мотивації, головні – це бажання залишатися у значної частини і людей, і політикумів в теплій ванні, а друга мотивація – це бізнесова. Звичайно, є люди, які там люблять балет чи там, не знаю, що, оперу, але це мотивація 25-та. Можна, звичайно, до Парижа возити, що там, не знаю, Чайковського, але головна мотивація в Німеччині, перше, бажання пропетляти в теплій ванні, а друге, заробляти на Росії. Але ж влада змінилася. Влада змінилася, але головне розуміння Росії не змінилося. Поки що позиція обережна. Я, до речі, прочитав коментарі багатьох німецьких політиків,
І деякі мене приємно здивували. Наприклад, колишній міністр закордонних справ Зігмар Габріель, який завжди так виступав доволі послідовно за «Північний потік-2», тепер каже, та ні, це ж політичний проект. Який же це економічний проект? І Росія має отримати наш чіткий сигнал, яку ціну вона заплатить в разі, якщо піде далі. Та ви що? От прямим текстом я просто прочитав, написав навіть йому смс. Ну, кажу, Зігмар, ти пішов так серйозно. Тому навіть ті, хто вважався, ну не те, що проросійськими, але такими, ну дуже так, от посередині. Пацифістами і такими. тим. Ні, ну він не пацифіст, він і тим, і бізнесом. І німецький бізнес теж не дурний. Зараз дуже багато грошей йде з Росії. У нас є проблема, але є проблеми і в Росії. Німецький бізнес, ну, гроші, як кажуть, не пахнуть деякі, а для деяких все ж таки воно працює. Нам дуже складно заходити, а культура – це точно не головна мотивація, ні третя і не п'ята для французів і для німців. Тому це красиве порівняння у Дмитра, тим не менше, припетлять і бізнес – це дві головних мотивації. Він мав на увазі деяку ментальну залежність. Вона правда існує. Я з французами спілкувався, вони там, от авангард для Русі, я кажу, яке для Русі? Тут два художники українці, один білорус. Який це авангард для Русі? Та ні, ну от стосовно Малевича, це все і чорний кал. Слухай, ну реально, скільки таких людей? Їх тисячі, десятки тисяч. Хто знає, хто це такий? А яка Франція? Я з повагою, звичайно, ставлюся до французів, але тим не менше більшість французів чи німців взагалі не цікавляться ніяким російським авангардом. Ніколи не бачили російський балет і так далі, і так далі. Ну, це ж зовсім про інше. А от в бізнесі багато зацікавлені людей. І поки ми не затягнемо сюди, я всім кажу, от євроінтеграція, це ж не гасло, так красиво напишемо. У нас іноді от гасло євроінтеграції чи євроатлантичний. Беремо і йдемо туди. Ну, бізнес – це база. Як, вибач, при комунізмі. Поки ми їх не затягнемо сюди, поки ми не затягнемо бізнес, не затягнемо суспільство, щоб вони відчували, що вони мають і що вони втрачають. Поки вони не зрозуміли, що ми частина, що ми ближче їм набагато, ніж росіяни. Вони ж їздять туди, п'ють, тому ж не знаю, що вони п'ють і їдять. А от це головне, щоб ми зайшли як їм набагато ближче. Ми частина їх, а росіяни не частина їх. І над цим потрібно працювати, це не вирішується. Але ж, я розумію, але ж часу немає. Все одно, якщо це буде після того, як в найкращому варіанті відбудеться якась деескалація. Ні, ну 100%, ну а як ти хочеш? Тому це перманентна задача. Зараз молоде покоління в Німеччині, воно інше. Воно так вже не бачить Росію, як ті, кому 60+. Там все одно, от з кимось розмовляєш і кажуть, ні, ну Павло, ну от ми ж тоді, от там газ, 70-ті роки, я їм кажу, ну от СРСР, 70-ті роки, тепер Путін своєю Росією, це ж зовсім інше. Вони кажуть, зовсім інше, а що нам робити? От якась безпорадність. У молоді такої безпорадності вже немає. Цікаве питання. Ось вони постійно, коли йдеться про підтримку України, ну там військову, ну навіть не військову, там зброєю, так? Вони кажуть, ні, ми Німеччина, ми маємо досвід, ми воювали проти Росії, і ми свою провину досі тобто прикриваються провиною перед Росією, хоча, якщо подивитися на мапу, де війна йшла, більша частина війни була на території України. А чому вони не відчувають якийсь борг перед українцями? А я би їх у відповідь тролив і казав, ну бачите, Путін сказав, що немає російських військових на українській території. Нікого нема. А якщо нема, то що ви хвилюєтесь? Ми ж не Росію там збираємося атакувати. Це що ми йдемо кудись на Краснодар? Чи що у них там є? Це ж вони в Донбасі. Якщо Путін каже, що немає, не хвилюйтесь спокійно. Давайте нам оборонну зброю, і ми будемо оборонятися. Тому, насправді, це все чиста маніпуляція. Ну, це нечесна риторика. Ні, так вона буде продовжуватись. От вони кажуть, а от інструктори країн НАТО, а у них там всі ці корпуси, це російські військові, керують всі російські військові. То виникає питання про що? Вони просто все одно у них в голові сидить
що ми – це частина цієї їх імперії. Вони думають, що і вважають, що у нас не має бути ні державності, ні історії, ні мови, нічого. Що ми маємо просто повернутися туди, ну, може, там неформально, відбудовуючи СРСР, але неформально, просто належати Росії. І це сидить у них у всіх дуже жорстко в головах. Може, не у всіх в Москві, але тим не менше у більшості еліти навколо Путіна сидить. Абсолютно точно. І нічого тут не зміниться. Я про Китай хочу ще згадати, бо Китай ніби мовчить. Але я чув таку аналітику, що дуже багато залежить від позиції, може не публічної, а від позиції Китаю. Чи вигідна, чи не вигідна, чи буде Китай у випадку санкцій, тобто Путін, ну, здається, це розумно. Так, якщо ви мені погрожуєте санкціями смертельними, в мене є такий великий партнер тут, в нас спільний кордон, в нас такі стосунки, ми все придбаємо там. Він нам допоможе, підстрахує, підтримує. Так, нам буде складно, але ми виживемо. Нічого страшного не буде, навіть там без там таких фінансових інструментів, SWIFT, тощо, там санкцій. Нічого, Китай з нами. Тобто, чи він з ними, чи ні? Ні, ну Китай точно не з ними. Точно? Китай ніколи не буде вважати Росію своїм другом. Я взагалі не знаю, чи є у Китаю друзі. Але Я не чув про це. Але це потрібно в Пекіні запитати. Є два дуже важливих аспекти. Зараз Путін намагається тестувати червоні лінії Заходу. Китайці дивляться дуже уважно. І вони дивляться дуже уважно не тільки в сенсі Тайваню, вони дивляться взагалі в сенсі Азії, в сенсі того, що вони можуть робити у світі. І другий момент, ну, ми для китайців важливі. Ми для китайців, я скажу, якщо хочеш, як плацдарм, ворота, називай як завгодно, до Європи. В Росії Китай ніколи не будуть любити, йому ніколи не будуть довіряти. А Білорусь втрачена вже. Білорусь втрачена, вона піде до Росії. А Європі теж Китай сприймають дуже складно, китайські інвестиції. Тому як можна зайти? Можна зайти через Україну. Через спільні І Україна може бути стратегічним і дуже важливим плацдармом для Китаю. І китайці будуть дурні, вибач, якщо вони цим не скористуються. Тому дозволити Путіну проковтнути хоча б частину України, це означає зменшення перспектив і можливостей для Китаю. Тобто Китай може сказати ні Путіну, якщо він буде радитися? Ну, як Китай скаже, у них зовсім інші канали комунікації, ніж там в західному світі. Ні, вони скажуть. Китайці дуже уважно слідкують. І Китай, і росіяни точно з китайцями про це говорять. Так що я думаю, що китайці своє слово можуть сказати. Врешті-решт, головне слово – це путінське тут. І Путін буде приймати рішення. І тільки він один. Чи буде в Росії, дуже багато людей вважали, що у Путіна є там певна добра вдача, факт, уж не знаю, як називається, під час багатьох війн. Я вважаю, що зараз цей факт йому відмовить. Так що я б на місці російських еліт теж дуже добре чи є поміркував. там еліти, Павло? Ну є, ну звичайно, там є клани. Ну, там еліти є – це те, що чимось керує. Ну, слухай, ну я ж не в тому сенсі. Еліта в тому сенсі, що вона використовується Путіним для того, щоб керувати. Ну, це як Російська імперія. Еліта, яка не вирішувала нічого, але була. Ну, слухай, ну вона там давала, готувала рішення, вона могла користуватися певними благами в Російській імперії. Це були добре освічені люди. Чи були у них якісь цінності? Ну, в сенсі демократичному. Матеріальні були. Звичайно, ні. Та, ти ж прекрасно розумієш. Але і зараз є десятки тисяч людей, які створюють таку основу менеджмента цієї Російської Чи дослухається імперії. він до рацію чогось? Ну, звичайно, він буде слухати уважно, але рішення приймати сам на основі своєї інтуїції. І будемо сподіватися, що, по-перше, ми зробимо більше. Ну, зробимо більше в сенсі, скажемо, ми серйозно сприймаємо російську загрозу. Тоді військовий бюджет більше, тероборону робимо великими кроками, державне оборонне замовлення врешті-решт розрулимо. Ну і все це, що відомо. Ну і американці скажуть,
Ні-ні-ні. Ой, я про Британію забув запитати. Це, напевно, буде Про зброю? останнє запитання. Так, ну, досі для багатьох, в тому числі для мене, це не те, що дивно, ну, приємно дивно, скажімо так, да, що Британія без зайвих слів надає дуже корисну зброю. Насправді, я подивився характеристики цих протитанкових пристроїв. Ну, це в основному міська зброя. Ну, вона міська, але вона ефективна. Ну, тобто звичайно. 800 метрів, 100% ураження танку. Все. І там товщина броні там 500 міліметрів. Ну, тобто, ось стільки. Тобто це... Ну, від бритів це класно. Класно. Я сподіваюся, що і інші будуть давати подібні речі. І це буде збільшувати ціну для Путіна, якщо він піде вперед. Нам би такого з самого початку більше. Ну, нам би аналог джавелінів для кораблів. Це б тримало на півдні. Нам би хоча б стінгери там, на цілі, які знаходяться низько. От це було б абсолютно критично. Ну і навчити людей цим користуватися. Це ж не сьогодні, не завтра. А це не дуже, до речі, довго. Я там почитав, що, в принципі, навіть така тупа людина, як я, в мілітарному сенсі. Ну, все одно потрібно, деякий час розуміти, як це працює, і потрібно цим вміти користуватися. І зовсім останнє запитання, просто секунди. Чи здається тобі, що Путіну все ж вдалося об'єднати в цілому Захід у розумінні, що Росії довіряти не можна? Так тут об'єднувати не потрібно. Вони всі розуміють. Вони просто хтось хоче встати проти путінського режиму, і хтось хоче пропетляти. От, на жаль, тих, хто пропетляти, теж достатньо багато. А об'єднати, хто любить путінський режим? Ніхто. Але заробляти на ньому і якось з ним жити хочуть дуже багато. Ну, тобто цей Рубікон ще не перейдений? Ні. На жаль, ні. На жаль, ні, але це давай закінчимо на якійсь оптимістичній ноті. Я вважаю, що все ж таки Захід серйозно взявся за підтримку України. Може не весь, але значна його частина. І те, що у нас є партнери, те, що у нас є друзі, це важливо в сучасному світі. Вони діють або там зі своїх цінностей, або зі своїх інтересів. Але ми відчуваємо цю підтримку, і для нас, особливо зараз, коли загроза кожного дня, це супер важливо. Тому їм подяка, хай роблять більше. Ну і давай самі робити більше. Тобто, хоча б знати своє місце, да, і знати, що ти будеш робити. А всім, хочу сказати, ви неймовірні. Якщо більше третини українців готові захищати Україну зі зброєю в руках, то Путіну тут нема що робити. Це правда. І це дуже важливо чути. Дякую дуже, Павло, що прийшов, знайшов час для Козацького телебачення. І це дуже важливо чути нашим людям, які живуть на окупованих територіях, які не мають відчувати себе кинутими. Це не так. І держава Україна зараз у дуже складній ситуації, але світ все ж таки цивілізований світ, і він сильний, потужний, і він все ж таки з нами, і з нами правда. Дивіться АТR далі. До нових зустрічей в ЕТРі. Успіхів, дивіться.